В меморіальному сквері родинам загиблих на московсько-українській війні вручили нагороди посмертно. У День захисника та захисниці України та свято Покрови Пресвятої Богородиці провели панахиду за усіма полеглими за волю і незалежність України. Мій тато – легенда тепер. Які воєнні загинули, то вони будуть все одно на небі з нами. Слава Україні! У нього було добре серце, загинув як герой. Розповідають батьки Михайла Андрушевського. Бог дав нам сина, і ми 36 років мали доброго сина. Він у нас наймолодший, у нас троє дітей, і він наймолодший. І він перший пішов, і мені дуже шкода. І туга лишається з нами. Пам'ять про полеглих героїв повинна жити, каже цивільна дружина загиблого бійця Андрія Петухова Анастасія. Адже вони віддали своє життя за незалежність, за те, щоб над домівками українців було мирне небо. Для мене велика честь і шана мати такого справжнього, щирого, звитяжного захисника, який не побоявся, не пішов з військкомату, не шукав приводів, не пройти медкомісію, він від цього відмовився, він одразу пішов служити. Мені приємно, що пан мер, пан полковник Плитус, власне, з того військкомату, керівник, з якого Андрійчик пішов служити, що вони віддають йому честь, шану. Мені це приємно. І я вже сьогодні, переплакавши свою втрату, просто пишаюся своїм чоловіком і іншими захисниками, полеглими, але тими, яких ми пам'ятатимемо. В День захисника та захисниці України та свято Покрови відзначають ще й 80 років створення УПА. Вже понад 80-літь боротьба з одвічним ворогом Москвою продовжується. Коли мені було 9 років, то почалася війна. Тепер 90 років – знову війна. Так що я пройшов ці всі події, що відбувалися військовими минулі. І відчуття таке, що все-таки ми переможемо. Хоч такі величезні жертви, от, але ворог не має якоїсь ідеї, щоб нас підкорити. Я думаю, що і ті люди, які з нами воюють, теж прийдуть до висновку, що їм, крім загибелі, нічого не цікавить. Значить, великий сум, що багато дітей, жінок, які втратили, ми сьогодні бачили їх, які втратили своїх рідних. І відчувається велика рішучість до оборони України, велика рішучість. Не так, що крім перемоги нічого не може бути. Для найрідніших кожен з полеглих назавжди залишиться сином чи братом, коханим чоловіком або татом. Родинам загиблих у московсько-українській війні міський голова Руслан Марцінків вручив відзнаки міського голови за честь і звитягу першого та другого ступенів. Більше 60 ми намагаємося вручати на урочистих таких подіях, а сьогодні велике свято Покрова Пресвятої Богородиці, День захисника України, і вирішили посмертно нагородити рідним. Ми низько кланяємося і дякуємо рідним за той чин, за те, що вони віддали найдорожче життя за нашу державність. Та ми сьогодні також і соціальну рекламу повісили в місті, і бікборди, і алея слави на 100-метрівці, щоб всі франківці бачили, якою ціною дається українська держава, українська перемога. З нагоди 80-річчя створення УПА міський голова нагородив ювілейними відзнаками за участь у національно-визвольній боротьбі та популяризацію історії визвольного руху, громадсько-політичних діячів та дослідників визвольного руху, а також військовослужбовців. Ця відзнака – це приділення уваги, певне віддання шани не тільки мені, як якомусь конкретному військовому, а віддання шани цілому українському війську. В усій нашій армії для мене це означає, що наше суспільство, воно не забуває про військових, які сьогодні боронять нашу державу. Спільним обов'язком берегти та поширювати історію української повстанської армії та шанувати героїв сучасної війни, вважає Руслан Марцінків. На жаль, це свято, яке ми сьогодні відзначаємо, святкуємо, воно тривожне, воно дещо сумне, адже ми протягом цього року втратили
наших побратимів, наших хлопців і дівчат, які віддали своє життя в новітній московсько-українській війні. Для того, щоб не забути, вчора від імені громади ми поклали квіти на всіх кладовищах, де поховані івано-франківці. На 100-метрівці сьогодні розміщена стела «Алея героїв», де кожен франківець і гість може подивитися в очі наших героїв.